Дякую за ваш внесок в економіку України, допомогу українцям у Франції та віру у нашу перемогу. Символічно, що в таку складну зиму ми зібрались, щоб обговорити питання нашої відбудови та розвитку наших взаємовигідних відносин. Це означає, що Франція не залишає місця для сумнівів щодо результатів цієї війни. Сьогодні за результатами форуму ми вже маємо низку конкретних домовленостей. Зокрема, нами підписано міжурядову угоду про постачання рейок виробництва компанії «Саарсталь», довгострокова дорожня карта щодо започаткування програми підтримки цифрової галузі України, договір гарантії між Україною та ЄБРР щодо проєкту екстреного відновлення мережі електропередачі «Укренерго» обсягом 300 мільйонів євро, двостороння угода між Францією та ЄБРР про надання екстреної фінансової допомоги на суму 100 мільйонів євро, а також меморандум між «Укравтодором» та компанією «Матьє» про постачання мостів для потреб «Укравтодору» за підтримки казначейства Франції. Це дуже гарний початок, я впевнений, що цей перелік буде доповнюватись найближчим часом, буде зростати. Ми дуже цінуємо реальні дії та конкретну допомогу, яку Франція продовжує нам надавати. Шановні партнери, Україна має значний потенціал розвитку і ви вже можете знайти і увійти у той сектор української економіки, в якому маєте досвід і прагнете його зреалізувати і розширити. Ключовим вектором повоєнного розвитку України має стати євроінтеграція. Це в першу чергу зменшення бар'єрів, єдині енергетичний, промисловий, економічний, транспортний, платіжний, головне безпековий простори, втілення найкращих стандартів життя. Це також діджиталізація, передусім зменшення ролі державної бюрократії в економіці, спрощення процедур і доступу до послуг. Важливими секторами повоєнного розвитку мають бути оборонно-промисловий комплекс, енергетика, аграрний сектор, IT, будівництво та нова екологічна і енергоефективна інфраструктура. Ми, власне, сьогодні обговорили це з паном міністром, всі ці напрямки. Ми розуміємо зацікавленість Франції, розуміємо зацікавленість і інтерес французького бізнесу. Уряд України налаштований на максимальне сприяння залученню інвестицій в будь-яких формах. Після війни Україна очікує на значний приплив капіталу. Ми значну увагу приділятимемо проєктам державно-приватного партнерства, концесії. Ми також обговорили це сьогодні з міністром, з паном міністром. І Франція, той досвід, який має Франція, надзвичайно корисний і цікавий для України у власних питаннях відбудови і відновлення. Тому я щиро запрошую вас доєднатися до відбудови України, нашого спільного європейського майбутнього. Ваші інвестиції в європейську Україну – це наша спільна перемога.